Про те, що його автомобіль облили фарбою, Віктор Щадай дізнався від поліцейських. Як виявилося, їм від когось із сусідів надійшов сигнал про те, що автомобіль на подвір'ї стоїть, фарбою обмальований з похоронним вінком. Вони приїхали, вже по номеру знайшли, що мій, зателефонували, я спустився, то вже почали слідчі дії, заяву там написав, поки задав, не ходять, шукають, дивляться, ну, але побачимо, поки що на камери нічого не знайшли, щоб щось попало. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за умисне пошкодження майна, розповіла речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. Наразі поліція встановлює причетних осіб, а також всі обставини, за яких трапилась дана подія. Ми працюємо в рамках кримінального провадження щодо умисного пошкодження майна. Якщо будуть встановлені якісь інші обставини, то їм буде також дана правова оцінка. Це не перший випадок, коли Віктору Щадаю пошкоджують автомобіль. Йому двічі підпалювали авто 2006 та 2014 року. У мене версія одна, що це пов'язано якимось чином з моєю депутатською роботою в місті, але, на жаль, стільки багато різних ситуацій, де є люди, яким ми якось прищемили щось, що навіть важко подумати, хто з них міг би це організувати. Ну, зрозуміло, що бажаючих таких в Ужгороді, думаю, не один і не два є. Віктор Щадай розповів, хто тоді підпалив його автомобілі, досі невідомо. Тетяна Мандель, Віктор Пойда, новини на Суспільному.